Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про рік закону про медіа, підсумки та новації поточного року. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області Олена Демченко. Вітаю вас. Вітаю. 31 березня спливає вже рік, відколи закон про медіа набув чинності. Новий закон під час його запровадження викликав, як ми знаємо, багато запитань. Були навіть побоювання щодо своєрідної цензури. Пані Олено, чи справдились ці побоювання і як в цілому пройшов рік за новим законом? Ну, мені якби незручно говорити, да, чи справдилися побоювання чи ні, якби своїми словами, да, адже цензури боялися саме від регулятора, якого я представляю. Але два тижні тому у спілці журналістів обласній ми зустрічалися із представниками медіа регіону. І ось якби я їх запитувала, бо це були від них такі закиди, що оскільки розширилися повноваження регулятора, то це буде впливати і на те, що регулятор спробує впливати на контент. Я їх запитала, чи справдилися ваші побоювання. І ви знаєте, мені всі відповіли ні. Насправді є ще такий формальний показник, оскільки коли є насправді утиски свободи слова, то вони так чи інакше не залишаються за лаштунками. Це перевага нашого суспільства, що вони виявляються, да, проявляються назовні. Хтось про це напише, хтось про це скаже. Хочу задати вам запитання, чи зустрічали ви, бодай раз, закиди у бік регулятора про те, що він начебто застосовує цензуру. Тобто всі ці побоювання, вони, звісно, були справедливими. Да, так, дійсно, медіа завжди борються за те, щоб вони могли вільно існувати. Ну, щось нове лякає, тому такі да, і щось нове лякає, звісно. Так. Але вони виявилися безпідставними. Так. Да, і ми тоді намагалися переконати медіа, що ні, такого не буде, бо в законі прописані і запобіжники. Ну, але одна справа – переконувати словами, а інша справа – це коли на ділі, да, це все в реальності. Ось так виглядає, як зараз виглядає. І, ну, насправді, поки що медіа сказали, що ні, вони дарма боялися. На щастя. Тож, як в цілому пройшов цей закон? Які запитання виникали протягом року від представників медіа? І в цілому, які зауваження до Нацради подавались? Основна маса запитань, які надходили до Національної ради, вони стосувалися наших, так би мовити, новоприбульців, да, в Національній раді. Тобто це онлайн-медіа і друковані медіа, які раніше не регулювалися Національною радою, а вони ще мали рік на те, щоб зареєструватися. І ось переважно, тобто левова частка запитань, вона стосувалася саме процедури реєстрації. Оскільки це теж нове, документи нові, процедура нова, і ось насправді, оце була основна робота. До 31 березня друковані медіа, які мали свідоцтва від Мін'юсту, колишні мали вже зареєструватися, ну ще є в них час, дехто вже зареєструвався, левова частка, наприклад, на Дніпропетровщині, медіа, які працюють, вони вже зареєструвалися, деякі вже подали документи до Національної ради, але поки що їхній пакет документів не розглянутий, але вважаємо, що оскільки документи вже там, то вони вклалися. Реєстрація у них була обов'язкова. Там десь виникала плутанина, вона безкоштовна, але хтось там, наприклад, втратив свідоцтво. Якщо нема свідоцтва, не можна підтвердити попередню реєстрацію, то доводилось тоді сплачувати. Ось саме ось ці такі, я би сказала, організаційні моменти, вони були основними питаннями. Якби в цей рік. І я вважаю, що, в принципі, ми пройшли абсолютно нормально цю процедуру. І на сьогодні у нас вже 39 зареєстрованих друкованих видань. 39. І понад 1500 загалом по Україні. Да, звісно, з цих 39 більшість з них – це не так звані видання суспільно-політичні, тому що, на жаль, їх стало дуже мало через фінансові труднощі, які переживає зараз друкована преса. Дуже багато зареєстровано видань так званих фахових.
Тобто це університетських, науково-дослідних інститутів. Вони такі дуже сумлінні, вони перші побігли реєструватися, одразу вони подали документи і вони одразу пройшли процедуру реєстрації. Ну, але у нас в області немає жодного випадку, кому відмовили в реєстрації. Всі, хто подав документи, всі, хто подав їх правильно або виправив в процесі обробки, вони всі були зареєстровані. Ну і вже 31 березня спливає термін так обов'язкової реєстрації друкованих медіа, провайдерів аудіовізуальних серверів, лінійних медіа, більш відомих нам як кабельні телеканали. Що буде з тими редакціями, які не встигли, не вклалися в ці терміни, і що їм робити далі? Ну, по-перше, вони перестають бути медіа. Вони втрачають право бути називатися медіа на підставі тих ліцензій, які їм були видані раніше. Це перше. А по-друге, реєстрацію, якщо вони хочуть продовжувати працювати як медіа, реєстрацію все одно доведеться пройти. Але якщо цей рік вона була безкоштовна, то тепер вона буде вже за гроші. Ну і, звісно, все, що якби тягне за собою втрата статусу медіа. Тобто неможливість видавати редакційні посвідчення, неможливість забезпечити законодавчий захист своїм працівникам, як саме журналістам, неможливість користуватися правами, як правами журналістів, оскільки не представляють медіа. Ну і, звісно, доведеться витратити гроші, які, як відомо, зараз дуже тяжко достаються. І всі ми знаємо, які фінансові показники у більшості медіа. Тобто це зайві витрати, яких могло б не бути. Пані Олено, відомо, які це суми підуть на реєстрацію, чи для кожного вони різні? Ні, насправді, в абсолютних цифрах, да, це невелика сума. Тобто це сума прожиткового мінімуму. Ну, але ж, да, наприклад, для якоїсь невеличкої редакції сума прожиткового мінімуму, це, наприклад, може бути якийсь з комунальних платежів. Та, наприклад, електрика, від якої залежить його робота. Відомо, що за цей рік Дніпропетровщина понесла і медійні втрати. Які саме і що стало причиною, розкажіть, будь ласка. У нас анульовані ліцензії декількох телеканалів. Із таких найбільших – це анульовані ліцензії 27-го телеканалу «Співдружність». І у нас анульована ліцензія телеканалу МСТ. Це були два ефірні канали, які мовили в системі Т2. І вони змушені були анулювати ліцензії через те, що вони фінансово і організаційно не змогли продовжувати роботу. Ну, в Марганці ви розумієте, яка ситуація, да? Тобто там і постійні обстріли, і перебої із сигналом, і перебої з електрикою, і розбита вежа, на якій висить передавач. Ну, а оскільки за таких умов фактично заробити на себе телекомпанія не може, то вони змушені були припинити свою діяльність. Так само через економічні проблеми анулював свою ліцензію і 27-й канал. Але у нас є один здобуток. Так, у нас з'явився, у нас в області зареєстрований дуже цікавий нішевий так званий телеканал. Він мовить в форматі OTT. Він називається Демар. Це спортивний телеканал, який спеціалізується на українському саме спорті і підтримує. Тобто у нас є і чим похизуватися, у нас є новий мовник. Пані Олено, чи були протягом року випадки притягненості до відповідальності медіа і тих, хто порушував закон? Якщо були, то скільки таких? У нас було притягнення до відповідальності одного медіа, не буду його називати, вони дістали припис. Вони дістали припис за порушення, це був радіомовник, вони дістали припис за порушення правил мовлення у дні трауру, скорботи і жалоби. Вони потім надали пояснення і пояснили, що це був технічний збій, ну, але ж цей технічний збій тривав понад 6 годин, і це їхня відповідальність, і тому вони дістали припис. Це, до речі, нова форма. Я не можу сказати покарання, да? Я би сказала так, реагування на порушення. Це не покарання, а так би мовити, зауваження від Національної ради мовнику, щоб він звернув увагу
на те, що у нього відбувається, виправив ситуацію і більше її не повторював. Тобто раніше, якщо це було попередження, то це було повноцінне покарання, яке потім потрібно було скасовувати через відповідну процедуру, то попередження такого не передбачає. Тобто насправді відповідальність, ну, скажімо так, карати регулятор став менше. Да? Регулятор більше покладається на сумління мовника, що коли йому роблять зауваження про те, що зафіксовано порушення, звісно, якщо воно не відноситься до грубих, тобто це заклики до повалення державної влади, виправдовування дій країни-агресора і так далі. Якщо не відноситься до грубих, то це просто зауваження. Скажімо так, таке приятельське зауваження, дивись, у тебе щось не так, зверни увагу і виправся. Так, регулятор йде на зустріч, так, зрозуміло. Так, так, так. Ну, тобто так, прописаний так. Закон, да, так прописаний закон, щоб регулятор не стояв з таким домокловим мечем і так його, а просто щоб мовник мав розуміння, що раптом щось не так, йому підкажуть. Спочатку підкажуть, і він має можливість виправити ситуацію, в яку він там потрапив з якихось причин. Пані Олено, чи покращилась в Дніпропетровській області ситуація з використанням української мови в ефірі? Суттєво. Я би сказала, суттєво. Якщо в абсолютних цифрах, то за минулий рік ми зафіксували підвищення рівня використання української мови на 28%. Всі 100%, попри те, що закон зараз вимагає 90% новин, 100% новин вже давно йдуть українською мовою. Навіть якщо раніше ми дуже багато фіксували, наприклад, коли гості приходять в ефір якихось телеканалів чи радіомовників, да, то ведучий українською, а гість російською, то навіть цього стало суттєво менше. Тобто люди перейшли на українську, і не тому, що цей закон, да, а вони якось самі це зробили, і ця ситуація взагалі дуже тішить. Тому що спочатку, коли ще тільки з'явилися ці мовні квоти, у нас були проблеми із мовою в ефірі, із українськими піснями, але ця ситуація доволі швидко, от просто на очах виправилась. Ну і зараз ми не фіксуємо, за останні 2 роки ми не фіксували жодного порушення стосовно мовних квот. Це дійсно не може не радувати. Ну і звісно, в цьому році у нас ще підвищується рівень мовних квот, але, як мені здається, то це вже суто формальність, тому що вже телекомпанії-радіомовники, вони перевиконують цю квоту, навіть ту, яка буде збільшена і яка почала працювати з 2024 року. Які є загальні або конкретні зауваження до медіа Дніпропетровщини, зважаючи на от рік нового закону про медіа? Знаєте, з чим я особисто зіткнулася ось зараз? Ці медіа, які вже давно на ринку, да, які ми от вважаємо медіа, які підпадали під дії закону, які регулювали раніше медіа і зараз закон про медіа, то начебто ситуація більш-менш нормальна, тобто немає таких зауважень, от щоб просто їх навіть на них зупинятися. Але ви знаєте, я помітила, що от друковані і онлайн медіа, ось там ще є дещо для роботи і коригування, тому що, наприклад, друковані медіа, як виявилося, не дуже чітко, я б сказала так, виконують вимоги закону про рекламу. Тобто в тій частині, де йдеться про чітке відокремлення рекламних повідомлень від редакційних статей, репортажів і інших матеріалів. Тобто вони їх відокремлюють. Але іноді, коли, наприклад, на полосі не вистачає місця, да, ось ми одному зробили зауваження, одному з видань нашої області, нам пояснили, там просто не вистачило місця. Але ж закон не пише про те, якщо є місце, чітко відокремлювати. Це вимога закону і це якби зобов'язання медіа. Деякі, наприклад, відокремлюють, але щоб його там розшукати поміж цими строчками, це потрібно докласти зусиль. Це теж неправильно, тому що читач, споживач має одразу бачити, це реклама, це не реклама. Да? Тобто так вимагає закон. Друге, онлайн-медіа.
Нещодавно разом з ІМІ, Інститутом масової інформації, у нас був такий випадок, коли одне з онлайн-медіа не дотрималось вимог щодо захисту прав дітей. Тобто, ви розумієте, що коли йдеться про дітей, да, особливо про дітей, які стали жертвою насилля, не можна давати жодної інформації, яка дозволяє встановити особу дитини. А це медіа дало просто фото дитини крупним планом. І, що характерно, людину, яку звинувачують у скоєнні злочина, вони заблюрили. А дитину висвітлили. Да, дитину висвітлили. Ну, тобто вони, якби, як поводитися з тими, хто є підозрюваним, вони знають. А як поводитися у випадках, коли дитина стає жертвою, наприклад, злочина, вони або нехтують, або не знають. Я не думаю, що вони зробили це навмисно. Я думаю, що вони просто не знають. До речі, з цього приводу я б хотіла сказати для всіх медіа, і, можливо, для тих, хто взагалі цікавиться цією темою, Національна рада публікує на своєму сайті і робить дуже багато методичних розробок. Саме стосовно того, як висвітлювати ті чи інші дражливі питання. Да, які, можливо, не такі очевидні, як це можна робити. Ось, наприклад, тут такі зауваження у нас були. Причому ми таке фіксували тричі. Онлайн-медіа не дуже сумлінно до цього ставляться, і вони просто ось дають фото. Я так думаю, що просто це питання роз'яснювальної і освітньої роботи із тими, хто там працює. Так, але ж незнання інформації не звільняє від відповідальності. Да. Саме тому їм було вказано на те, що так робити не можна. І саме тому це фіксувалося якби як порушення. Але оскільки закон, якби санкції для онлайн-медіа ще не увійшли у всю повноту свою, то це було просто зауваження, що більше так не робіть. І їм були надані методичні матеріали, де вони могли ознайомитися з тим, як висвітлювати такі питання. Ну, але ж от ми бачимо, що в цьому є проблема. Так, на жаль. Пані Олено, і про новації поточного року, про що треба знати медіа, на чому акцентувати увагу, щоб уникнути якихось там покарань? Ну, насправді, не так багато і змінюється. Да? Насправді, із того, що я вже сказала, збільшуються відсотки мовних квот. Ну, але це не проблема, тому що всі дотримуються. Цього року вже буде в повному обсязі застосовуватися до онлайн-медіа система відповідальності, адже поки що вона не входила. І цього року мають вже повністю запрацювати органи так званого співрегулювання. Їх взагалі може бути 5. Тобто це органи, які будуть створені представниками індустрії і представниками регулятора для того, щоб виробляти якісь правила існування і правила роботи на ринку і в інформаційному просторі. 3 робочі групи вже працюють, і ще 2 на підході, але вони ще поки що не сформовані через те, що ще триває процес реєстрації. Це якраз орган співрегулювання провайдерів аудіовізуальних сервісів, тобто це тих, хто надає послуги кабельного телебачення. І друкованих медіа, тому що ще друковані медіа в процесі реєстрації. Як завершиться процес реєстрації, тоді вже можна буде говорити, що ніхто не забутий і всі мають змогу взяти участь у роботі робочих груп і формуванні цих органів співрегулювання. Ось вони вже мають запрацювати повністю, тоді будемо мати етичні кодекси, правила існування, правила висвітлення і таке інше. Тобто так працювати стане простіше, коли всі будуть розділяти одні правила. Дякую. І наприкінці минулого року Нацрада вперше затвердила стратегію діяльності 24-26 років. В чому вона полягає, якщо коротко, і, можливо, на сьогодні вже щось вживається з цієї стратегії, на цей, на поточний рік заплановано? Ну, там є суто внутрішні моменти, да? Ось якраз як органи співрегулювання, ну, суто внутрішні моменти, які стосуються процедур, які стосуються розробок різних нормативних актів для того, щоб було простіше реєструватися, там, здійснювати якісь зміни. Ця стратегія передбачає введення в дію електронного реєстру,
як, власне, передбачено законом. Ця стратегія передбачає створення органів співрегулювання і розробку кодексів, які будуть працювати на ринку. Ця стратегія передбачає широку якраз от роз'яснювальну і організаційну роботу. Тобто для того, щоб всі знали в першу чергу, як висвітлювати ці чи інші проблеми. Ця стратегія передбачає посилення боротьби з дезінформацією, ця стратегія передбачає посилення із ворожим мовленням, яке трапляється і на територіях, які межують із окупованими. Тобто це поки що є проблема, але ця стратегія якраз і передбачає вживання заходів спільних, це не тільки Національна рада, а також і спецслужби, і органи місцевого самоврядування, органи державної влади, для того, щоб таки протидіяти проникненню сюди ворожої пропаганди і ворожого мовлення. Тому всі разом працюємо в цьому напрямку. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про рік закону про медіа, підсумки та новації поточного року. В гостях нашої студії була представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області Олена Демченка. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.